Ранок добрий, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 8 годину. Мене звати Ольга Сас. На Донбасі за минулу добу українські військові зафіксували 12 обстрілів з боку бойовиків. Ворог накривав із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Під вогнем окупантів опинилися захисники Гнутового, Павлополя, Пищевика, Водяного та Південного. В українському війську без втрат. ОБСЄ зафіксувала 4 системи ГРАД на Донбасі. Заборонене озброєння помітили неподалік селища Новоамвросіївське в окупованій частині Донецької області, йдеться у звіті спеціальної моніторингової місії. Крім того, біля селища Біле, що на заході від Луганська, спостерігачі виявили 6 гаубиць, жаба та гвоздика. За мінськими домовленостями, бойовики мали відвести озброєння від лінії розмежування. Зброю та снаряди часів Другої світової знайшли в жителя Маріуполя. Під час трусу вилучили кулемети, гвинтівку, 3 гранати, півкілограма пороху та понад 200 набоїв різного калібру. Чоловік каже, все збирав, коли досліджував місця бойових дій за зберігання зброї. Йому світить до 7 років за ґратами. Вилучений арсенал передали на експертизу. Підозрюваного у вбивстві 16-річної Діани Хріненко заарештували на 2 місяці. Таке рішення напередодні ухвалив суд у Кропивницькому. Нагадаю, дівчина зникла майже рік тому в селі Субиці на Кіровоградщині. Через півроку знайшли її тіло. Ленінський районний суд Кропивницького. Сюди привезли 28-річного підозрюваного в умисному вбивстві Діани Хріненко. Напередодні чоловіка затримали польські правоохоронці і передали українським. 16-річна Діана зникла вночі 24 серпня минулого року. Вона пішла в центр села Субиці на святкування Дня Незалежності. Повертаючись додому, говорила телефоном зі своїм хлопцем. Раптово розмова перервалась і було чутно, як дівчина кличе на допомогу. Чули звуки про допомогу, хлопчик чув по телефону, як вона просила зателефонувати мамі, бо я вся в крові. Тоді на пошуки Діани вийшли сотні людей, правоохоронці, односельці та небайдужі. Пошуки не припиняли 7 місяців. Тіло дівчини випадково знайшов місцевий фермер, який наприкінці березня орав поле. Експертиза показала, це останки Діани Хріненко. Наразі слідство встановило, причиною смерті стали щонайменше 3 удари в потилицю. Причина також, ми маємо перелом основи черепа. От згідно тих наявних фрагментів скелета, які є, те, що було досліджено. Головний підозрюваний у вбивстві – житель села Новотрепівка, що поруч із Субоцями, Микола Середницький. Раніше мав судимість за викрадення автівок. За тиждень після вбивства Діани він виїхав до Польщі, де нелегально працював майже рік. Його цивільна дружина впевнена в невинуватості чоловіка. Не вірю. Він її не знав і не бачив. Це ми знаємо точно. А от рідні вбитої Діани Хріненко, яким відомі деталі слідства, у причетності підозрюваного не сумніваються. Це тайна слідства, але ж доказова база. Всі зробили свою роботу і знайшли ту людину, яку дійсно підозрюють в скоєнні злочину з приводу моєї доньки. Майже цілий день суд обирав запобіжний захід підозрюваному. Врешті ухвалив 2 місяці за ґратами без права внесення застави. Усі обставини та причетність інших осіб до наступного засідання додатково з'ясує слідство. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал Інтер, Кропивницький. У Запоріжжі слідчий поліції замовив убивство. З ким і за що хотів розправитися, розкажуть наші колеги. Ця історія сколихнула все місто. Слідчому ось цього Шевченківського райвідділу поліції інкримінують замовлення вбивства. Затримали його просто на парковці райвідділку у його ж машині. Руки за голову! У такий спосіб правоохоронець нібито хотів помститись за ображеного брата. Через посередника одного зі своїх знайомих слідчий почав шукати виконавця злочину. Для попередження скоєння особливо тяжкого злочину оперативники підвели до замовника умовного кілера. За вказану роботу правоохоронець обіцяв кілеру винагороду у сумі 4 тисячі американських доларів.
Співробітники СБУ зімітували вбивство жертви. Як доказ, надіслали замовникові декілька фото з місця злочину. Після того, як підозрюваний перевірив інформацію у поліцейському зведенні і розрахувався з виконавцем, його затримали на очах практично всіх співробітників райвідділку. Однак ті про свого колегу ні пари з вуст. Ну, я вам одразу можу сказати, що на всі запитання може тільки інформацію надати ЦОС. ГУНП – це відділ зі зв'язку з громадськістю. За кілька метрів від райвідділку поліції спіймали посередника, який підшукував кілера для слідчого. Щодо особи самого поліцейського відомостей небагато. У внутрішніх органах працює лише декілька років. Примітно, що трохи більше, ніж рік тому, СБУ вже навідувалася з обшуками до цього райвідділка. Тоді правоохоронців підозрювали у фальсифікації кримінальних справ та перевищенні службових повноважень. Чим усе закінчилось, невідомо й досі. А ось нинішнім фігурантам тепер загрожують чималі терміни ув'язнення. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запоріжжя. У британському Солсбері ще одна жертва ураження новичком. Нервово-паралітичну речовину виявили в крові поліцейського, що був на місці отруєння Сергія Скрипаля. Нагадаю, колишнього полковника ГРУ та його дочку знайшли непритомними у парку торік у березні. Лондон впевнений у причетності Росії до цього злочину. Британська влада звинуватила в отруєнні Скрипалів росіян Олександра Петрова і Руслана Баширова. Натомість Кремль цю версію заперечує. Двоє палестинських підлітків напали на поліцейського в старому місті Єрусалиму. Вони завдали йому кілька ударів ножем. Колеги правоохоронця відкрили вогонь і застрелили одного із нападників. Офіцера ушпиталили з травмами середньої тяжкості. 250 тисяч євро передав гурт «Металіка» на будівництво дитячої онкологічної клініки в Румунії. Про доброчинний внесок оголосили під час концерту в Бухаресті. Це перший заклад у Румунії такого типу, який зведуть без допомоги держави. Крім відомих музикантів, проект підтримало 250 000 людей та понад 1500 приватних компаній. Якщо ваш мобільний швидко розряджається, допоможе одяг. Щоправда, не будь-який, а спеціальне смарт-вбрання, яке заощадить енергію та подбає про безпеку та стан здоров'я. Це остання розробка науковців із Сінгапуру. Докладніше у нашому сюжеті. На перший погляд, це звичайна футболка для занять спортом. Утім, у Сінгапурському університеті запевняють, це одяг майбутнього. Для тих, хто не уявляє свого життя без смартфона та інших гаджетів. Зазвичай радіохвилі від пристроїв розходяться в різних напрямках. Не так і з розумним вбранням сінгапурських розробників. На цій футболці ви бачите спеціальні візерунки, ніби аплікації на тканини. Це так званий метатекстиль – матеріал, який здатен спрямувати у відповідному напрямку безпровідні сигнали від смартфонів або смарт-годинників, які людина носить близько до тіла. Це означає, що передавачі та сенсори телефонів, годинників, айподів зможуть швидше встановлювати і тримати зв'язок, а отже заощаджуватимуть енергію батарейок. До того ж, такий смарт-одяг дбатиме про безпеку людини, адже за такого перенаправлення сигналів стане потенційно складно налаштуватися на радіохвилю користувача та підслухати його розмову. Але річ не лише в безпеці. Такий смарт-одяг стане в пригоді спортсменам і дозволить їм постійно відстежувати стан свого здоров'я. Друга група потенційних користувачів нашої розробки – це пацієнти лікарень. Адже такий одяг буде оснащений сенсорами для вимірювання тиску, серцевого ритму і надсилатиме ці дані на комп'ютер лікаря. За словами розробників, смарт-одяг можна прати, сушити і навіть прасувати, як звичайні речі. Коли він з'явиться в продажу, невідомо, але запевняють, коштуватиме недорого. Катерина Кравець, новини телеканал «Інтер». 1500 близнюків, трійнят та четвірень з'їхалися на фестиваль до Франції. Влада комуни Плекадек влаштовує цей захід уже 25-й рік поспіль. Започаткувала його місцева очільниця, яка має доньок-близнят. Цьогорічне свято зібрало гостей з багатьох країн. Для них влаштували парад, розваги та дискотеку. Та найголовніше, кажуть учасники, це нагода поспілкуватися і поділитися розповідями про незбагненний зв'язок, що об'єднує схожих, як дві краплі води людей. І поки що це все. Чергову порцію новин готуємо для вас уже на 9.